Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. На носі вересень – початок гарячої пори для школярів та їхніх батьків. Проте особливо насичною вона буде для першачків. Як морально підготувати дитину до школи? Як не перегнути палицю з додатковими заняттями та гуртками? Як під час навчального року дитині не посадити зір і не заробити сколіоз? Ці та ще чимало інших запитань турбують батьків школярів. Воно й не дивно, адже мами і татусі скаржаться. Зараз у школах надскладні програми, йде величезне навантаження на дітей. Щоб початок навчального року не став для школяра стресом, психолог Світлана Андрієва радить дотримуватись кількох простих, але дієвих порад. Ну, потрібно заздалегідь, хоча б за два або хоча б за тиждень до навчання класти дитину раніше спати, щоб вона звикала до цього режиму. Тоді дитина краще увійде у цей графік шкільний і їй буде легше просто під час навчання. Є у психолога поради і для новоспечених школяриків та їхніх батьків. За декілька тижнів до 1 вересня займатися з дитиною, тобто проводити якісь певні вправи, завдання, використовувати різну дитячу літературу, якої зараз є дуже багато. Саме цікаві задачки на розвиток логічного мислення, на розвиток пам'яті, на розвиток мовлення. Спочатку можна десь хвилин 20-30, я думаю, не більше, тому що це все-таки маленька дитина, і їй важко це, ну, скажімо так, сприймати великий обсяг інформації. Однак записувати першачка на різні факультативи та додаткові заняття з перших днів вересня не варто. Для початку батьки мають поспостерігати за дитиною, як їй дається навчання от саме з перших днів. Це, звичайно, буде і, можна сказати, що важко і для дитини, і для батьків підлаштуватися під навчальний графік у школі. Відразу не потрібно дитину записувати у різні гуртки, секції. Це, звичайно, добре, але потрібно цей момент трошки відтягнути. Як ж хмельничани налаштовують дітей до школи? На даному етапі ми немножко проходимо табличку умноження, книжки читаємо, тому що все позабилось за два місяці. Десь там к концу почнемо будити, пораніше вставати, щоб було, да? Тому що спимо ми зараз до 9, а в 9 вже заняття починається. Тому понемножку так от почнемо зараз входити в русло школьної програми, школьного розпорядка дня. Морально не налаштовуємося, потрошки читаємо кожен день. Математику рішаємо, завдання. А так, перед першим класом більше готувалися, коли не знали, що це таке. А вже в третій клас, то ми вже знаємо, що нас чекає. Читання дали завдання на літо, список літератури. То ви потрошку читаєте вже? Так, ми в бібліотеку ходимо, читаємо, так як має бути. В цьому році ми йдемо в четвертий клас, тому нам не вперше. Ніби проблем якихось таких не виникає, тому що дитина гарно вчиться і займається щодня, скажімо так. Читає багато літом, я її не заставляю, а готуємося тільки те, що, ну, купуємо нові речі, купуємо канцтовари. Морально тільки те, що трошки раніше прийдеться вставати і раніше лягати спати. То так. То буде вже останній тиждень-два вже починати раніше лягати? Ну, у нас режим, він не порушується і літом. Ми так стараємося, щоб до 10-ї вона вже лягала спати і 8-ї вже встає. Ну, трошки півгодинки буде раніше вставати. Встаємо ми кожного ранку в 7 годин ранку, кожний ранок, чи то в школу, чи то не в школу, чи то в нас вихідний, кожний ранок в 7 годин ранку. От трошки будемо готуватися, от через пару днів вона трошки відихнула у бабушки, і будемо трошки читати, бо, напевно, вже забула букви, трошки займатися математикою. Тобто, так, вже ближче до вересня? Так, да, да, щоб трошки вже знала, як все робити. Літо відпочивали? Літо там, відпочивали. Я дитину літом не, будемо так казати, не напрягала. Бо тому що школа, то ж цілий рік дитина займалася, вона ж повинна якось хоча б місяць-два відпочити від того всього. Однак перед тим, як поповнити лави школярів, майбутньому першачку потрібно обов'язково перевірити стан здоров'я, пройти профогляд. В цьому році проходить оформлення в школу, це 2009-2008 роки. Діти повинні прийти спеціалістів, яких? Це хірург, ортопед,
окуліст іде, стоматолог. Для чого це робиться? Для того, щоб виявити патологію. Якщо немає патології, дитина оформляється, ще плюс робиться аналіз крові, що ми бачили, який там гемоглобін іде. І робиться щеплення теж, дивиться, які профілактичні щеплення дитина має. В цьому році ми оформляємо карточку 026, показую, отака карточка, і тут виписується щеплення, і спеціалісти, і опікарі з дитячого садочку. Без цієї карточки можуть взяти до школи? Ні, ми не маємо права. Як дитині не посадити під час навчання зір? Що великі навантаження, які припадають на зоровий аналізатор дитини, практично завжди приводять до погіршення зору. Дитина має робити відпочинок, 20-30 хвилин навчання і дайте можливість дитині погратися, погуляти. Не перевантажуйте ніякому разі телебаченням. За телебаченням дитина може знаходитися не більше 20-30 хвилин на день. А якщо це одна цікава передача до години, то більше однієї передачі бути не повинно. І якщо дитина дає хоч будь-які скарги, що вона не бачить, її розпливається перед очима, або стрічка стає нерівною, вам потрібно негайно звернутися до офтальмолога. Тільки на початкових стадіях порушення зору ми можемо допомогти діткам відновити зір. Коли ж формулюється короткозорість, косина, пониження зору, тоді вже, на жаль, приходиться одягати окуляри і тривалий час дітей лікувати. Звертати увагу потрібно на те, як дитина сидить. В першу чергу осанка. Дитина має сидіти струнко. Відстань до книжки має бути на відстані руки. Я покажу, як продемонструю. Отак ставимо долоню, забираємо і на 45 градусів спускаємо голівку. Такою позицією має бути дитина під час навчання. Освітлення має йти з лівої сторони і потрапляти на зошит або книжку, де дитина навчається. Якщо освітлення недостатнє і дитина починає нагинатися, при цьому міняється рівень освітлення і осанка дитини, міняється і той кут зору, який не відповідає нормі. І тому можуть бути проблеми у вигляді втоми, затуманення, а потім і погіршення, і пониження гостроти зору. Звертаємо увагу ще на книжку. Книжка має бути досить яскравого контрастного друку. Це не має бути жовтий папір з сіруватими буквами. Обов'язково має бути зручна письмова ручка. Як школяру не заробити сколіоз? Идеальный вариант для ребенка, и неважно, это начальная школа или это уже более старшие классы, неважно, идеальный вариант – это отдельное место или для более старших письменный стол. Для начальных классов – это парта. Немножко она должна быть с наклоном и подобрана так, чтобы ножки не висели. Ножки должны стоять на полу. Стульчик простой, на четырех ножках. Со спинкой ребенок должен сидеть свободно. Ноги стоят на полу, согнутые в коленях, локти на столе. Ни в коем случае не склоняться на одну сторону, на какую-то правое, левое. Не столь важно, как наши дети любят одной рукой держать голову, второй рукой что-то пытаться написать, нарисовать, и ноги в этот момент неизвестно где. Нет, должен быть жесткий контроль. Ноги на полу, локти на столе разведены. Идеальные, конечно, расстояние учебника, тетрадки от глаз ребенка до поверхности – это высота предплечья. То есть ставим предплечье, вот эта высота – это идеальный вариант расстояния. Но опять же, надо учитывать зрение ребенка, надо учитывать правша или левша. То есть если когда ребенок пишет левша, он может изгибаться, и он изгибается, мы тут ничего не сможем сделать, то когда мы читаем, когда ребенок занимается компьютером, там, какие-то дополнительные конструкторы, мало ли чем, там, какие-то поделки, то тут жесточайший контроль за осанкой, он должен сидеть ровно. Лежа телевизор смотреть нельзя. Человек должен сидеть. Ни в коем разе, по крайней мере, я не советую родителям брать офисные стулья, крутящиеся. Какая бы там реклама ни была, ортопедическая спинка, все выкручено, все сделано, подгоняется под любой уровень. Вертящийся стул не должен быть у ребенка, особенно початковых классов. Жесткая спинка, четыре ножки, все. Ребенок
свободно сидит. Устал, откинулся на спинку, расслабился. Прошло 2-3 минуты, ребенок принял рабочее положение, дальше что-то пишет, читает. На що звернути увагу, обираючи парту? Парта має бути для першачків, вона має йти трошки з нахилом, для того, щоб дитина, коли робить свої домашні завдання, в неї не було нагрузок на спинку і не розвивалася в дитині сколіоз. Є парти, які можна брати і парту, і стульчик зі змінною висотою. Ця парта буде слугувати від 1 класу і до 12. Вона піднімається по висоті, і вже батьки можуть самі собі регулювати, на яку висоту зручніше її підняти, щоб дитина сиділа і робила ці свої домашні завдання. Краще брати антисколіозну, це з нахилом, щоб в дітей не було потім проблем з позвонком. Це для будь-якого віку? Для будь-якого для віку. Для молодшого шкільного віку і вже для старшого? Так. Да. Краще брати стульчики, щоб була рівненька спинка і рівненька сідушка з ламінірована плита, якщо вибрати правильно по зросту дитини парту і стульчик, ножки мають впиратися в підлогу, щоб не висіли, бо тоді дитина не відчуває простору. Як обрати дитині ранець до школи? Взагалі йде розмежування по класах. Це перший, третій клас і четвертий, там, сьомий клас і з сьомого по одинадцятий клас. Зазвичай для перших класів, для з першого по четвертий клас, обираються більш каркасні рюкзаки. За рахунок твердого каркасу і ортопедичної спинки вага рюкзака розподіляється рівномірно по всій спині, тобто зменшується навантаження на спину школяра. Шлейки повинні бути S-подібної форми, які повторюють контури по плечу, для того, щоб вони ніде не давили, ніде не натирали дитину. Також між шлейками взаді на поперечному відділі повинна бути відстань не менше, ніж 3,5 см, також, щоб не було ніяких натирань. Матеріал спинки, також шлейк, повинен бути дихаючий, для того, щоб не парило шкіру для дитини. Батькам слід звертати увагу на вагу, на спинку, на матеріал, який виготовляється, звертати увагу на прошиття усіх лямочок, щоб все було надійно, щоб дитина ходила в школу задоволена. Рюкзаки повинні бути легенькими для того, щоб туди можна було більше поставити необхідних шкільних речей. Даний рюкзак представлений для молодшої шкільної аудиторії, для 1, 2 та 3 класу. Він де каркасний, тобто тримає форму. При відкритті такого рюкзака дитина все зразу бачить, всередині знаходиться, швидко все шукає. В нього йде ортопедична спинка, є обов'язково ось ця розмежування між лямками. Лямки прочно прошиті, для того, щоб вони витримували велике навантаження. Ручка зручна для носіння, як для дорослої руки, так і дитячої. Є маленька ручечка для того, щоб можна зачепити за гачок парти. Дно йде тверде прорізінене, для того, щоб воно не пропускало вологу. Фурнітура хорошо прикріплена, щоб також витримала навантаження. І матеріал поліестер, який не має стороннього запаху і не викликає алергії. Каркас рюкзачка виготовлений з пластику, тобто можна його прати багато-багато раз. Має також обов'язково світловідбиваючі елементи зі всіх сторін, для того, щоб водії бачили, що йде школяр, не було ніяких аварій. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.